Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Нагадаю, що Європейська Рада вирішила розпочати переговори про вступ до Європейського Союзу України. Це головна новина кінця цього тижня. Про це і не тільки, як це вдалося, так? Ми будемо говорити з дипломатом, експертом-міжнародником Русланом Осипенком. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Руслане, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю. Ну, ми бачили так, що сталося те, в що майже ніхто не вірив. Було багато негативних прогнозів. Чи дійсно на цьому саміті ЄС, який ще триває, Україна зможе отримати от такий результат? Тобто початок про переговори про вступ нашої країни до Європейського Союзу. І ми побачили такі дивні подробиці про те, що головний опонент, так, головний противник України Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, під час цього голосування просто вийшов. І от ми чуємо, що нібито Шольц йому це запропонував, нібито Марк Рютте, прем'єр-міністр Нідерландів, йому це запропонував. Як ви розумієте, а як це вдалося? Що це за така процедура, що просто, як з'ясувалося, Орбан просто може вийти? Ну, чесно кажучи, скажу відразу, що я до кінця також не вірив, що буде прийнято рішення, тому що окремі факти казали про те, що Орбан стоїть на своїй позиції до останнього. Навіть, якщо ви пам'ятаєте, сніданок був перед початком саміту, і все керівництво Європейського Союзу намагалося вмовляти Орбана, що він все-таки змінив свою позицію, там чи послав опозицію, але вони потім не вийшли до преси. І я думав, що, ну все, на саміті офіційного рішення не буде, Орбан стоїть на своєму, все буде заблоковано, і потім раптом взнаємо, що повідомлення від Шарля Мішеля, що все-таки рішення прийнято було. Ну, для мене це був шок, чесно скажу. І це настільки визначне рішення історичне, що зараз навіть от ми ще не усвідомлюємо, що це таке. Ми тільки зрозуміємо через певний час, наскільки воно важливе для України. Якщо казати, фактично закінчується 400-річне чи початок закінчення 400-річного поневолення України Московією. Тобто Україна отримує реальну суб'єктність як держава, яка може визначати свою зовнішню, внутрішню політику, стає суб'єктом міжнародних відносин де-факто. Не тільки де-юре, а й де-факто. А Москва втрачає вплив на Україну остаточно. Це рішення, воно десь рівне до того, як ми отримували Томос, коли ми розірвали оці пута, духовні зв'язки, начебто, з надзвичайно духовною, скрепною Москвою, да, яка також нас тримала тут фактично поневолені в своєму скрепному. От ми рвемо пути з Москвою. Це початок виходу України з сфери впливу Росії, при тому остаточний. І на це зважилися європейці, хоча ми казали, що ну, в демократії, знаєте, вони там в дискусіях потонуть, не приймуть рішення. Але ні, взяли, прийняли рішення. На цьому фоні навіть не так страшно, що там було заблоковано Орбаном, значить, 50 мільярдів допомоги нам, тому що це технічне рішення і вихід знайдеться. А от стратегічне рішення якраз було дати зелене світло Україні, щоб вона перейшла з однієї сфери впливу до Європи, з російської в європейську сферу впливу. І фактично змінюється алгоритм чи конструкт євразійської системи безпеки після цього рішення. Все зміниться в Євразії кардинальним чином. Це я з вами повністю погоджуюся, ну і ви знаєте про це багато. Але ж знову, от якщо говорити про ту процедуру, яка відбулася, так здавалося, що все-таки Європейський Союз дотримується того, що дивіться, є якесь важливе рішення для ЄС, ми маємо всі одностайно за нього проголосувати. Тепер з'ясовується, що, наприклад, можна країну, яка не згодна, ну от, щоб вона утрималася. Я, звичайно, зараз жартую, а то може нам просто на таких важливих голосування Орбана десь закривати в туалеті і таким чином приймати все, що потрібно Україні. Чи ви розумієте, а як це спрацювало цього разу? Ви знаєте, я бачу навіть уже тенденція така
використання цього інструменту. От зараз за 12-й пакет санкцій проти Росії, там Австрія виступала проти, і вона також вийшла, і прийняли 12-й пакет санкцій проти Росії. Так що це вже двічі застосовано, цей інструмент був. Ну, я думаю, що в правилах європейського швидко змінити правила, якщо казати по суті, то швидко змінити правила, безперечно, неможливо. Вони будуть змінюватися, я думаю, десь до середини 24-го року. Про це говорили багато і представники Німеччини, і Франції, що треба змінювати всередині правила, і в тому числі і голосування в Європейському Союзі. Але швидко це змінити неможливо. Тому я думаю, що винайшли такий спосіб, щоб не було нікого проти. Якщо ти проти там чи утримуєшся, ну просто вийде, якщо ти один. Якщо б була фронта, наприклад, там 2, 3, 4, 5 країн, які сказали, ні, ми проти. А так виходить, що на фоні 26 країн за, які підтримали стратегічне це рішення для розширення Європейського Союзу, одна країна, яка сама була визнана Європейським парламентом не повністю демократичною, їй висувала Європейська комісія низку вимог, щоб вона завершила реформи там по кількох напрямках. Ці реформи не завершені. І ця країна виступає проти і намагається, значить, блокувати весь Європейський Союз по стратегічних рішеннях. Ну, безперечно, я думаю, що порекомендували, а чому дослухався? Отут питання, чому дослухався Орбан. Я думаю, що щось знайшли таке, що направлено особисто проти нього. І він тихенько вийшов попити кави. Бо інакше б він стояв до останнього, тому що він знав, що за ним Кремль стоїть, підтримка фінансова буде від Кремля, що він, якщо відпрацює це завдання, то він отримує там не менше, ніж пропонує йому Європейська комісія. Як мінімум. Ну так, і плюс ми ж побачили подальші його реплики і подальший вектор, так, він наголосив на тому, ну, по-перше, заблокував допомогу Україні, там не тільки про допомогу Україні йдеться, взагалі про такий, про загальний бюджет Європейського Союзу, і сказав, що, ну, от зараз прийшов час, щоб Угорщині виплатили з Брюсселю, так, все, що їй винні. Тобто ми розуміємо, в цьому плані він не змінюється, торги продовжуються. Знаєте, от ми говорили серед іншого буквально вчора з німецьким політологом Сергієм Сумленним, і от це просто репліка щодо того, що ви сказали, що от змінити процедуру в ЄС це буде не швидко. От з того, що він знає, з його, якби, з його знань про цю процедуру, що треба прийняти зміни в основний закон. А щоб прийняти зміни в основний закон ЄС, це треба, щоб всі проголосували. Тобто Орбан також, він має проголосувати, що його можна виключати з таких голосувань, тож не дуже в це віриться. Про інше трошечки. Ми розуміємо, що також є символізм, великий символізм в тому, що от таке історичне рішення для України прийняли одночасно з тим, що російський диктатор дає оцю свою величезну прес-конференцію, багато годин, як це називається, повне зібрання творів його, так, от все, що він міг насочиняти, все це він міг висказати за ці години. Багато хто каже, ну, навіщо слухати маразматика, але здається, ну, все-таки це не зовсім так в цьому випадку. Чи у вас була можливість подивитися на тези, які він висловлював? Що ви там почули? Так, безперечно, я прислухався до того, що він казав, але дійсно до маразматиків прислухатися – це витрачати час, але треба слухати, бо ми воюємо з цією країною. І цей маразматик, на жаль, організував персоналістську вертикаль влади, і народ, пересічні громадяни дослухаються, йдуть на війну. До нього дослухаються, йдуть на війну. То що нового? В принципі, нічого. Вони живуть в своєму уявному інформаційному світі. Ну, одна теза, яка дуже гарно характеризує глибину оцього роздвоєння особистості оцього лідера. Коли він каже, що ми за мир, що ми там не воюємо, а потім каже, що всі цілі цієї спецоперації будуть досягнуті, і взагалі Одеса – це російське місто. Ну, це претензія на те, що з одного боку ми і не починали війну, і не воюємо, з іншого боку, значить, ми денацифікуємо, роззброїмо, захопимо Україну, і Одеса – це наш, ну, це наше місто. Тобто це повний нонсенс, і, ну, що казати, різнонаправлені вектори працюють у голові у цієї людини. Тому, ну, розмовляти з ними немає сенсу взагалі, абсолютно, нам треба своє робити. Подивіться, Лавров також, що каже, ось останні заяви Лаврова, які підтверджують те саме, що говорить Путін. Він каже, що прийшов час Заходу усвідомити, ну, десь приблизно по тексту, я не точно, а прийшов час Заходу усвідомити безперспективність розв'язаної ними війни в Україні.
Ви розумієте, під камери заходили російські війська, перетинали кордони України, це ж весь світ бачив. Ракети летіли, бомбили тут все живе, що тут в Україні знаходилося, і людей, і інфраструктуру. І він зараз заявляє, що це Захід розв'язав війну, і вона безперспективна, значить, в Україні. Ну, це ж треба бути таким взагалі, ну, не хочу ні дипломатичні вирази використовувати, такою людиною, яка так бреше. Так, і більше того, ми побачили, що після того, як прес-конференція закінчилася, то територію України атакували кинджалами. Так, ми пам'ятаємо, що Росія стверджує, що от це така їхня суперзброя, яку неможливо зупинити. Тобто, ну це також в цьому є зрозумілий символізм. Ми також слідкуємо, звичайно, за тим, що відбувається в США. І конгресмени навіть вже наголосили на тому, що відклали свої канікули для того, щоб ще раз проголосувати за той законопроект, який запропонував Білий Дім, там допомога Україні, Ізраїлю, Тайваню. Ми чуємо від наших західних колег, що вони називають це так, що це найнебезпечніший момент для України з початку повномасштабної російської агресії. Навіть роблять такий висновок, якщо цей пакет не буде затверджено, Україна програє. Отак вони формулюють. Наскільки ви погоджуєтеся з таким твердженням, з такою тезою? Так, я погоджуюсь з цією тезою, але це ще додам до цієї тези, що програють і Сполучені Штати, і весь демократичний світ. Програє, якщо не буде прийнятий цей пакет допомоги. Тому що союзники Сполучених Штатів Америки, ну, зараз спостерігають за цим рішенням не тільки союзники, а й вороги Сполучених Штатів Америки. І якщо Сполучені Штати Америки поставлять інтереси вільного світу нижче, ніж міжпартійні якісь суперечки або персональні суперечки там Байдена і Трампа у цьому передвиборчому коридорі, скажімо так, то це означає, що вони втратили відчуття небезпек чи вірної оцінки небезпек, які загрожують не тільки їм, не тільки Україні, а й їм і всьому вільному світу. І тому це рішення якраз в інтересах, в першу чергу, в інтересах Сполучених Штатів Америки як лідера вільного світу. Тому що якщо воно не буде прийнято, вони просто передадуть оцей скіпітер, скажімо так, гегемонів чи країн, які визначають міжнародні стосунки в 21-му сторіччі, персоналістським режимам, візьме Китай його і розповсюдить свій вплив на більшість світу. В першу чергу країни глобального півдня, за які змагалися протягом 23-го року між собою Сполучені Штати і Китай, а потім і на демократичні країни. Ми також бачимо, що навіть в самій Америці так вже всерйоз говорять про те, що Дональд Трамп може знову повернутися в крісло президента. Про це є багато колонок, про це є багато аналітики, що це буде означати. І от ми побачили, що, здається, вже і Конгрес, чинний Конгрес готується до того, що це може повернутися. Дональд Трамп може повернутися, знову стати президентом, перемогти на виборах. Так ось Конгрес ухвалив законопроект, який забороняє будь-якому президентові без погодження з парламентарями виходити з НАТО. А це така важлива теза саме Трампа, що НАТО не потрібно, навіщо ми витрачаємо гроші. Ну і от багато він про це говорив і продовжує говорити. Тут у мене два запитання. По-перше, чи дійсно все настільки серйозно з Трампом? Тобто ми можемо знову його побачити в кріслі президента. По-друге, а оці погрози з НАТО, а що вони насправді означають? Чи дійсно США може взяти, якщо уявити, що США немає в НАТО, що це означає для блоку? Для блоку, почну з останнього питання. Для блоку це означає, що блоку не буде. Не буде єдності євроатлантичної. Це означає, що Сполучені Штати за часів Трампа, якщо він виграє, будуть проводити зовсім іншу зовнішню політику. Це буде, скоріш за все, ізоляціонізм. Якщо ви забираєте свої війська з європейського континенту, то вони підуть з усіх баз, які знаходяться за межами, чи з більшості баз, які знаходяться за межами Сполучених Штатів Америки. Таким чином ви отримуєте додаткові ресурси від утримання баз оцих для вирішення внутрішніх питань. Оце ізоляціоністська політика. Безперечно, в перші роки там короткострокової перспективи ви можете сказати,
сказати, що ви налагодили, там вирішили низку питань, збільшили робочі місця, зменшили інфляцію, ціни і таке інше. Але ви перетворитесь з глобальної держави, з лідера демократичного світу на регіональну державу, яка не зможе впливати ні на які процеси в світі, а вже буде, а вже стане об'єктом для впливу інших держав. От буде рішення в довгостроковій перспективі, це будуть саме такі наслідки для Сполучених Штатів Америки. Тому чи може Трамп прийти до влади, перше питання, і запустити ці процеси? Так, може. Подивіться, наскільки гострою стала політична боротьба, і вона переросла в таку вже персоналістську площину, тобто персональної боротьби Трампа з Байденом і з Білим домом. Тобто питання боротьби, оці нанесення поразок один одному стоять вище, ніж постали на якийсь відрізок відтинок часу, постали вище, ніж національні безпекові інтереси Сполучених Штатів Америки. Чому я роблю такий висновок? Подивіться, проаналізуємо останні дії, які вчинили республіканці, скажімо так, їх меншість. Оця магівська «Make America Great Again», республіканці, трампісти, що вони зробили? По-перше, вони нанесли першу поразку, отримавши перемогу в Нижній палаті. Друга поразка була нанесена, поставили свого спікера, який жорстко стоїть і контролює, фактично шантажує Білий Дім по реалізації його якихось там програм, які могли б підтримати імідж, скажімо так, діючого кабінету. Третій момент, заблокували допомогу Україні, хоча ця допомога була питанням, яке об'єднувало дві палати. Ми мали підтримку двопалатну і двопартійну, але це питання перевернули на 180 градусів, і воно стало дискусійним, його пов'язали з внутрішніми питаннями, з міграційною політикою, і шантажують зараз демократів тим, щоб вони пішли на поступки саме по цьому питанню. А чому? Це буде четверта поразка демократів, тому що якщо вони поступляться в цьому питанні, вони втратять підтримку якраз електоральну, яка є от серед мігрантів. Тому що демократи якраз кажуть, що Америка – це країна, яка складається з мігрантів, і вони намагаються навпаки інсталювати, скажімо, у суспільство, розчинити в суспільстві мігрантів і посилити суспільство. А якщо вони підуть на поступки республіканцям, заблокують, скажімо так, міграційні ці потоки, то вони втратять свою електоральну базу і понесуть поразку на президентських виборах. Тобто робота ведеться на те, щоб не допустити перемоги Байдена. А, і ще я забув, одна справа. Спікер дав зелене світло на розслідування справи там і можливості оголошення імпічмента Байдену. На Трампа були накладені там кілька справ, заведено проти нього. От у відповідь республіканці ініціювали ці розслідування там і можливість оголошення імпічмента Байдену. Тому протистояння надзвичайно гостре, персональне, персоналістське, скажімо так, і інколи навіть не чують аргументи своїх партнерів. От як Девід Кемерон приїздив, там листи писали європейці, зверталися до Конгресу, що треба підтримати допомогу. Я думав, що вони не чують. Вони ж оголосили, що пішли на канікули, і раптом така приємна новина, що все-таки вони допрацьовують це питання. Для нас це, для мене особисто це несподівано і приємно надзвичайно. Так, от більше того, ми розуміємо, що от перед президентськими виборами республіканці готові на все для того, щоб знизити шанси демократів. Ви тільки що про це сказали. Більше того, багато хто говорить, що от результатом того, що така меншість, тобто трампісти, магівці, вони можуть от так сильно впливати на прийняття рішень в республіканській партії, що це результат такої, знаєте, громадянської війни всередині республіканської партії, бо там ще є внутрішня боротьба. Але так, подивимося, що буде на наступному тижні. Знову ж, от не вірили про саміт ЄС, але от те, що вважалося неймовірним, все-таки сталося. Будемо тримати кулачки, що ж тут скажеш, іншого у нас немає варіанту. Хочу спитати у вас про Росію як про гравця на Близькому Сході. Ми розуміємо, що зараз Путіну, Кремлю дуже важливо показати, що вони там, без них нічого не обійдеться. І ми буквально на початку, навіть не на початку, це був кінець минулого тижня, почули інформацію про те, що прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу, він навіть кинув якесь засідання Кабінету міністрів для того, щоб поговорити з Путіним. Щось там вони 50 хвилин чи скільки розмовляли, окей, переклад і так далі. Але той факт, що
Нетаньягу бере слухавку, коли Путін дзвонить. Не так багато лідерів світових, які це роблять. Той факт, що він бере слухавку, коли дзвонить той, хто підтримав Хамас, той, хто приймає у себе Іран. Що це означає, на вашу думку? Це означає, з моєї точки зору, що цей уряд піде раніше чи пізніше з політичної арени в історичне небуття. Тому що люди, і Ізраїль побачив, що незважаючи на гарні стосунки, про які казав Беньямін Нетаньяху, що в нього гарні стосунки з Путіним, Путін діє згідно з інтересами Росії, а не згідно там якихось особистих домовленостей чи прихильностей до будь-кого. Це спецслужбіст, який, ну, у нього немає принципів, у нього немає чого, він не тримається слова. Єдине – це перемога, досягнення своєї цілі будь-який спосіб. І тому, я думаю, що ізраїльське суспільство це усвідомило і зробить висновки, і тому в будь-якому випадку після війни уряд Нетаньяху піде. Ну, ми чуємо це. Сам Нетаньяху точно розраховує на те, щоб залишитися, щоб бути переможцем, щоб, ну, от знаєте, як переможець переобратися. Навіть наші ізраїльські колеги, журналісти, політологи кажуть, що він навіть почав таку передвиборчу кампанію. Але перед цим ми побачили, що Путін завітав на Близький Схід, в Арабські Емірати, Об'єднані Арабські Емірати, до Саудівської Аравії. Там, можливо, говорив про нафту, в Еміратах, мабуть, про продовження співпраці, щоб Емірати залишалися таким хабом, щоб відмивалися російські гроші, дуже активно використовується це. І Саудівська Аравія, ну, мабуть, говорили все-таки про нафту, про те, щоб ціни підвищувалися, що важливо, і для саудитів, і, звичайно, для Кремля. Як ви оцінюєте цей візит? І чому арабські країни продовжують грати з Кремлем? Справа в тому, що Близький Схід, він знаходиться вже під впливом Китаю. Насправді, Китай частково виштовхнув чи нівелював, скажімо так, інтереси Сполучених Штатів Америки, коли уклав три угоди, фактично, угоду з Іраном на 25 років і фактично вивів його з-під санкцій, дав можливість заробляти, стабільно заробляти на нафті і гарантував йому суверенітет Китаю. Потім те саме відбулося з Саудівською Аравією. Підписали договір довгостроковий договір про купівлю-закупівлю саудівської нафти і також гарантували суверенітет, безпеку Китай гарантував. І третя угода, який сприяв Китай, це помирив між собою це Іран і Саудівську Аравію. Ну, шиїтів і сунітів Близького Сходу фактично замирив. Тобто плюс перевів оці всі угоди на національні валюти. Тобто юань домінує в розрахунках за нафту в найбільшому нафтоносному регіоні. І зменшивши, ну, нанісши удар, скажімо так, по авторитету долара у світі, тому що якраз ці розрахунки за нафту і за викопне паливо, вони давали можливість долару там займати перше місце як основної валюти розрахункової у світі. Зараз Китай вийшов на друге місце, обігнавши євро. От вже є офіційні повідомлення, що в торгівельних розрахунках в світі юань зайняв друге місце. Плюс до того є рішення з'їзду останнього китайського, продовження інтернаціоналізації юаня, тобто збільшення потужності юаня, зменшення долару, впливу долару. І це вже зона впливу, Близький Схід – це зона впливу Китаю. Там проходить частково цей шовковий шлях, який втягує ті чи інші країни в економічну співпрацю. Інвестиції від Китаю йдуть. Тобто він проїхався по зоні сфери впливу свого господаря, скажімо так, де йому дають можливість проїхатися і не заарештують і не придадуть до Міжнародного кримінального суду. От. А про що він розмовляв? Так, Об'єднані Арабські Емірати – це хаб, де проводяться фінансові операції, зберігаються кошти Росії, в тому числі і суверенні кошти, ховаються там. Ну, а Саудівська Аравія, да, це основний гравець в ОПЕК+, в так званій організації, яка впливає на світові ціни на нафту, а нафта – основне джерело доходів, що дає можливість Путіну продовжувати війну і тримати якусь стабільність в Росії, тому що напередодні виборів, якраз ми пам'ятаємо, що там в березні начебто, ну, імітація буде виборів, там, чи переобрання, як назвати, я не знаю точно. От, йому потрібна стабільність певна, а зараз там проблеми з обмінним курсом рубля і долару,
Там рубль уже утримують з останніх можливостей. Іде витрата з валютних резервів для того, щоб утримати рівень рубля до виборів, хоча б не обвалити його там до березня місяця 2024 року. Тому да, вирішувалися ці фінансові і політичні питання. Ну, я думаю, що і перемовини були також з приводу українсько-російської війни. Я думаю, що і велися і перемовини ці, тому що Саудівська Аравія, якщо ми пам'ятаємо, вона пропонувала себе посередником якраз між Росією і Заходом, як і Туреччина, одним з посередників, щоб врегулювати цю війну українсько-російську. Так, ми бачимо, що Саудівська Аравія намагається сидіти на трьох чи на чотирьох стільцях. Поки що все виходить. Важлива країна, нафта в них є. Пане Руслане, дуже вдячний вам за вашу аналітику. Руслан Осипенко, дипломат, експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.